Дочекалися. У Дніпрі відкрили південну об'їзну навколо міста. Першими проїхалися новим шляхом вантажівки, які більш ніж півстоліття тому будували автомагістралі Дніпропетровської області та машини, які брали участь у зведенні довгоочікуваного об'їзду. Як це було, бачив наш Олександр Тущенко. Сучасне та минуле зустрілися на південній об'їзній. Полуторка, ЗИС та інші раритетні авто, яким по 60-80 років, та сучасні вантажівки першими проїхали новою дорогою. По паспорту максимальна швидкість 70 км в час. Та максимальну швидкість пан Семен, який приїхав на авто із Запорізького моторетро-музею, не вижимав. Вік полуторки 80 років, та й зізнається, не поспішав, бо хотів відчути дорогу. Коли ці машини випускались, таких дорог не було просто... Просто не було таких дорог. Сьогодні це магістраль. Так що дорога замечательна. Південний об'їзд почали зводити ще у 2012-му. У 2014-му будівництво заморозили, відновили 5 роками пізніше. І вже торік ґрунтовно взялися за завершення довгобуду. Південний об'їзд, а це більше ніж 7 кілометрів, тепер з'єднує Запорізьку трасу з південним мостом через річку Дніпро. Він дійсно був складний, зі складними ґрунтовими умовами, водовідводом. Загалом на південній об'їзній дорозі збудували 2 транспортні розв'язки, 1 штучну споруду для проїзду, сільгосптехніки, освітлюватимуть шлях автомобілістам вночі сучасні енергозберігаючі лампи. Транспортний потік очікується на цій ділянці, очікується 20 тисяч автівок на добу. А у нас є 3 небезпечні ділянки, які сьогодні вже освітлені. Це саме ця транспортна розв'язка, вулиця Мільмана і примикання до дорозі Н08, до державної дороги. Ці ділянки вже освітлені, готові для руху. 20 тисяч транзитних автівок тепер матимуть змогу об'їжджати Дніпро. Для міста це менше заторів та краща екологія. Дійсно, ми дуже раді, що трохи розвантажимо місто від транзитного транспорту, а це дасть зручності як перевізникам, так і містянам, громадському транспорту. Це збереже дороги обласного центру, він стане більш безпечний на дорозі. А тим, хто проїжджав повз місто Дніпро транзитом, сьогодні в них з'явилася нова якісна об'їзна дорога. Аби вона залишалася такою ж якісною, якомога довше, в області встановлюють пункти зважування автівок у Русі. Маємо 1, наступного року їх буде 4, обіцяють у службі автомобільних доріг. Це загальнонаціональна програма збереження шляхів. Вже змонтовано в нас 102 майданчики Wait in Motion, зважування в Русі. Це дійсно захист наших доріг. І плануємо ще в наступному році 50 майданчиків зважування в Русі змонтувати. На об'їзній 7 шарів дорожнього покриття. Між ними на окремих ділянках проклали геомембрану. Вона захищатиме автошлях від потрапляння ґрунтових вод та сприятиме водовідведенню під час опадів. І вже сьогодні південною об'їзною поїхали перші автівки. Незважаючи на сніг, який порошив зранку, дорога чиста. І такою буде взимку, обіцяють у підрядній організації, яка тепер обслуговуватиме нову магістраль. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».